Приврізький центр стандартизації, метрології і сертифікації оснащений унікальним обладнанням. Тут досліджують якість виробів у харчовій, важкій, легкій промисловості. Фахівці цієї випробувальної лабораторії досліджують, чи є у зразках продукції геномодифіковані елементи, пестициди чи інші шкідливі домішки. Мы делаем очень важную миссию для наших потребителей, для наших заказчиков. Я хочу сказать, что практически каждый прибор, который находится в стенах этой лаборатории, этого центра, используется при проведении испытаний. Без роботи цієї лабораторії неможливо було б впровадити у життя проект марки якості Криворіжжя, вважає Ніна Кулько. Сьогодні під цією маркою випускається понад 120 продуктів місцевого виробництва, належної якості і гарантованої безпечності. Стандарти є вагомим інструментом для підвищення конкурентоспроможності підприємств на світовому і внутрішньому ринку. Центр стандартизації метрології стоїть на стражі не тільки производства, а й стандартів труда, стандартов жизни нашей. И я уверен, что он справляется со всеми теми вопросами, которые жизнь сейчас ставит перед ним. Потенційно експортноспроможних підприємств у Кривому Розі багато, але реально вийшли на європейський ринок лише з півсотні. Центр стандартизації допомагає місцевим товаровиробникам уніфікувати стандарти якості до вимог світового ринку. Починати треба саме тут. Тобто база у нас достатньо для того, чтобы можно было с большой долей вероятности определять качество и компетентность как производителя, так и качество товаров. Сьогодні працівники центру допомагають досягти балансу інтересів виробника і споживача. І не лише у сфері торгівлі, а й захисті довкілля, питаннях безпеки продукції і загалом у поліпшенні умов життя городян.